За кожну шкарпетку волонтери тепер звітуватимуть перед податковою. Волонтерам пропонують зареєструватись у єдиному реєстрі і не платити податки. Але не все так просто. Благодійники тепер мусять все своє добро, передане на фронт, підкріплювати чеками. Мало того, не всіх волонтерів Мінфін звільнить від податків. Так погоджуватися на умови держави чи думати далі? З'ясовувати суть закону спробувала Вікторія Дмитренко. От взуття шкіряне, тепле. Це нова форма. 29-річний волонтер Роман проводить екскурсію складом. Хлопець не приховує, через його руки щодня проходить не лише величезна кількість речей, а й великі суми грошей. Завдяки небайдужим людям волонтери збирають мільйони гривень на потреби армії. Але вже на початку нового року благодійними коштами доведеться ділитися з державою. Волонтер, який збирає ці гроші в течение року, в початку 2015 року буде винужден заплатити цей налог від 15 до 17% полученої суми. Реєструйся та звільняйся від податків, пропонує держава, але доброчинці не квапляться бігти до фіскальних органів. В чому загроза? Це положення о реєстрі волонтерів, воно не несе в собі інформації о той отчетності, которой должны предоставить волонтер, о том, что его средства были потрачены целево на АТО. За умовами положення про реєстр волонтер повинен вести бухгалтерську книгообліку та всі витрати підкріплювати чеками. Тобто звітувати доведеться за кожну шкарпетку, роздану в АТО. Що мене здивувало більш за все, що це з одного боку, да, пропозиція, тобто ви нам, будь ласка, зареєструйтесь, надайте всю про вас інформацію, а що буде далі? Зараз 99% волонтерів, вони збирають гроші на свої карткові рахунки. Потім там через рік, через два, через три прийде добрий дядя податковий інспектор і спитає, чи тут в тебе там, ти там зібрав 5 мільйонів, що це за гроші, куди ти їх витратив. Системи звітності у кожного різні, в когось вони є, в когось нема. Державна фіскальна служба каже, від податків зареєстрованих волонтерів звільнять, але не всіх. Інспектори фіскальних служб особисто перевірятимуть використання благодійних коштів. У випадку, що якщо кошти були акумульовані і фізичною особою, яка внесена до реєстру волонтерів, але не були направлені на надання допомоги, залишилися невикористаними. Зобов'язано буде перерахувати до державного бюджету. Вони готові реєструватися, кажуть волонтери, але за умов, якщо законодавчу базу доопрацюють. Ми розуміємо, що це було б класно нам всім вступити в цей реєстр, але ми не бачимо жодних гарантій, що ця інформація, по-перше, буде конфіденційною, а по-друге, що це нам щось дасть. Ініціатива правильна. Але її треба допрацьовувати. Держслужбовці кажуть, для розгляду пропозицій вони вже створили робочу групу. Вікторія Дмитренко, Андрій Вєтошкін, Євген Соловей та Геннадій Шульга. Спецкор 2+2.